23 загиблих українців, 22 дістали з-під завалів, одна людина загинула уже в лікарні по дорозі з евакуйованого місця удару по місту Умань. І серед загиблих, внаслідок прильоту по українському дому, мирному дому в місті Умань, є шестеро дітей. Троє хлопчиків, 1,5, 16 і 17 років, та три дівчинки, 8, 11 та 14. Ось такі наслідки прильоту по Уманському будинку, про який російська пропаганда кричала неодноразово і дуже багато, і навіть цинічно використовувала кадри цього будинку, щоб показати, начебто це українська армія б'є по Донецьку. Мої вітання, друзі. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин», мене звати Василь Бехньо. Хоча, насправді, знаєте, сказав мої вітання, а вітати тут нема з чим, з тим, що вони такі цинічні. Не хочу неправильно висловлюватися, не те, щоб неправильно, нецензурно висловлюватися про них, але те, що вони роблять з нашим цивільним населенням, заслуговує максимальних заходів покарання уже потім, після нашої перемоги у Газі. Але розглянемо, за що ще російські пропагандисти напрацьовують собі термінів майбутнього тюремного ув'язнення. Отже, підпишіться на нас, поставте лайк цьому відео, щоб більша кількість людей подивилася тижневий огляд пропаганди на нашій платформі, що вони там себе кричать на північних болотах, зараз вам неодмінно розповім. Та також прошу вас писати свої коментарі у підтримку цього відео та ставати нашими спонсорами. Отже, поїхали. Як я сказав, Володимир Соловйов, найбільш цинічний представник російського пропагандистського середовища, він у своєму телеграм-каналі опублікував відео, яке по суті, після удару по Умані стало вірусним. Ви, вочевидь, бачили цю жінку, яка, на щастя, вона не стала жертвою, вона стала постраждалою в вигляді таких легких тілесних поранень внаслідок того, що повибивало шибки. Ніхто з її сім'ї, на щастя, не загинув, тому що вона була у сусідньому під'їзді до того, по якому прилетіла російська ракета. Так от вона записала відео українською мовою, розповіла все, що вона думає про росіян, показала всі ці руйнування, продемонструвала. І це відео справді в інтернеті розійшлося широко, масово, з достатньою ноткою ненависті до росіян за те, що вони таке роблять із нашим цивільним населенням. І от Соловйов у своєму телеграм-каналі використовує це відео. І постить це відео. Взагалі, до речі, Соловйов робить вирізку із цього відео на декілька секунд. Позбуває його звуку, ну тобто не чути, що жінка говорить, і представляє це відео, як начебто це жінка, яка говорить із будинку у Донецьку, по якому прилетіла українська ракета. Ось такі цинічні повідомлення зробив він у своєму телеграм-каналі. Як ви бачите, підписав цей ролик жорсткі обстріли Донбаса. Більш того, послався на інший Z-канал і, як я сказав, приглушив аудіо, тому що тоді б інакше аудиторія Соловйова почула б, що каже ця пані, що вона ненавидить росіян, що люди почули правду про наслідки удару російської ракети по житловому будинку і почули б, як російська ракета ледь не зруйнувала її дім та ледь не вбила сім'ю цієї жінки. Хоча з іншого боку було стільки багато коментарів від російських Z-каналів, куди люди, звичайні люди, росіяни писали: «Аха, хахли, так вам і нужна». Чесно кажучи, це навіть в голові не вкладається, наскільки можна бути такими, якими є наші сусіди, які на нас напали, хоча тут вже насправді дивуватися нема чому. Але не продовжуємо зупинятися у подивовувані з того, які методи використовують російські пропагандисти. Ось вам, будь ласка, Соловйов використав це відео для того, щоб показати, що це начебто українська армія так вдарила по Донецьку, що ця жінка записує відео гнівне на адресу української армії. Більш того, він рекламує інший Z-канал. Це для них просто стратегія, просто маркетинг. Вони таким чином набивають трафік, розганяють трафік для того, щоб інші упороті зайшли на інший цей Z-канал і подивилися, жахнулися, поохкали, поахкали і переконалися у тому, які ж все ж таки українці-нацисти. Мало того, цей пост потім підхопили, звісно ж, і інші пропагандисти з російського медійного середовища і почали носитися з ним, знаєте, як дурні зі ступою, і показувати. І, до речі, ці кадри з Умані, не конкретно це відео з цією жінкою, а інше, показував навіть федеральний телеканал. От ви можете побачити зараз повну цю картинку, я навіть приберу лого «Фабрики новин», щоб ви побачили. «Росія-1», от вона отакий кадр використовувала з офіційних джерел Державної служби з надзвичайних ситуацій, яка знімала з безпілотника, яка різноманітні зйомки проводила, показуючи той рівень руйнувань, ту трагедію, якої завдав російський удар по будинку в Умані. І от російський «Росія-1»
бере кадри української Держслужби з надзвичайних ситуацій і розганяє у себе в сюжеті, що це, знову ж таки, удар по Донецьку. Цинічності, меж їхньої цинічності просто немає. Чесне слово, от ну велика-велика агресія з'являється внаслідок ось таких дій. А ще цей клоун Володимир Соловйов в одному зі своїх ефірів на своїй вже платформі, він, як ви бачите, ну як він одягнувся, начепив на себе якусь каску, поставив поруч бронежилет і почав в такому антуражі розповідати щось незрозуміле, волати німецькою мовою на цьому тижні про те, що Росія, виявляється, в Україні воює не аби з ким, а вже з німцями. До цього в них були там блок НАТО, не знаю, японці, тайванці, напевно, були, я не знаю, хто ще, тільки не українці, а поляки, звісно. Ну, от зараз вже він дійшов до того, що, виявляється, вони на території України воюють із німцями. Що найцікавіше, до цього у Соловйова в його спічі дійшло тоді, коли він коментував слова українського прем'єра Дениса Шмигаля, котрий, за словами російського пропагандиста, тільки те і робить, що торочить про виключно мирний план України на умовах лише України і інших ніяких мирних планів Денис Шмигаль навіть не згадує та не розглядає. І от після критики слів, цих слів українського прем'єра, Соловйов раптом перевключився на псевдонімецький акцент і проторочив ось що. «Русі ж зольдатен капітулірен! Вот это весь план Зеленського! Вот это весь план Зеленського! Другого у нього нет», говорить Володимир Соловйов. І знаєте що? Оце говорить та людина, яка всюди намагається втулити нацистську, рашистську букву Z, яка навіть в нього на комп'ютері. В нього на його лептопі, ви бачите, який символ зображений. Вони взагалі повністю передирають усі ці символи із часів нацистської Німеччини. І більш того, навіть прикол найбільше полягає в тому, що один із гостей студії Соловйова запитав у ведучого, власне, а чому той, говорячи про Зеленського, говорить із таким німецьким акцентом та й взагалі переходить на псевдонімецьку. І ось його відповідь, уважно. «Так он же німець! Мы же с немцами воюем. На фронте подход однозначный. Это то, что никак не могут понять немецкие политики». Чесно кажучи, навіть не зрозуміло, що він має на увазі, що мають зрозуміти німецькі політики, але виявляється, саме з ними вони і воюють. І ще й Зеленського називає Володимир Соловйов німцем. От більш нічим іншим, окрім як історію 75 років тому, вони не можуть похизуватися. Та й то, ця історія, зрозуміло, що вона є спільною історією Радянського Союзу, в складі якого була Україна. І саме Радянський Союз, в тому числі, був у блоці країн разом із Великою Британією і Сполученими Штатами, які перемогли в складі антигітлерівської коаліції, які виграли війну у нацистських військ. Але саме Соловйов, російське оце шобло, їхні пропагандисти, вони більш нічого іншого не мають, і саме цю історію постійно-постійно підіймають. І ось зараз для розбурхування патріотичних, псевдопатріотичних міркувань, говорить він, що виявляється, вони воюють з німцями на території Росії. Ну і загалом, знаєте, вся ця історія про тому, що вони собі все намагаються привласнити, історію Київської Русі, історію перемоги у Другій світовій війні, вони просто крадії. Крадії. Це шуляра, які ну нічого не мають іншого, чим пишатися, тому все вкрадуть навколо у сусідів, в інших порядних людей. І навіть у цю ж саму нацистську риторику, ідеологію, букви Z, розмальовку своїх всяких стрічок, ось ці нарукавні пов'язки в кліпах шамана, все це вони вкрали у німців, крадії і нездари, які, однак, намагаються приховати все це за своєю величиною території і кількістю свого населення. Ну, щонайменше, я так можу сказати з приводу кількості їхнього населення, вже 190 тисяч росіян, згідно зі зведеннями Генерального штабу, не побачать цієї нісенітниці, яка несеться з вуст Соловйова, із їхнього голубого екрана по російському центральному телебаченню. Не побачать і не почують, тому що самі знаєте, що із ними сталося. Але ці всі цинічні межі, вони просто ну викликають величезне здивування, як взагалі цих людей, знаєте, земля носить. Хоча ну не хочу я впадати в агресію, намагаємося об'єктивно зрозуміти, що ж вони там у себе говорять в російських оглядах. До речі, повертаючись до цієї попередньої теми Соловйова, який ким тільки Зеленського не називав, він нього був і євреєм, і жидобандерівцем, і американським якимось ставленником, маріонеткою, так. Тепер ось український президент виявляється німець.
І ніяко, знаєте, ніяк вони не можуть розібратися в генах та походженні українського президента. Але колеги-пропагандисти Соловйова з такого телеканалу НТВ, вони пішли ще, так би мовити, глибше у брудну постіль президента України і озвучили взагалі сенсаційні, розкішні та рафіновано брідові подробиці його особистого життя. Отже, далі про українського главу держави, як говорили на телеканалі НТВ. Пропагандисти, посилаючись на постійні відрядження, як вони зазначали у себе в сюжетах минулого тижня, постійні відрядження першої леді Олени Зеленської, вони припустили і зробили висновок, цікавий висновок, мовляв, у президента України є коханка. І це не аби хто, а знаєте, а саме Тіна Кароль, відома українська співачка. Так от вона і є коханкою Володимира Зеленського. Причому росіяни, мають на увазі журналісти, так звані журналісти НТВ, навіть не приховують, що весь ось цей свій матеріал вони побудували виключно на якихось нісенітних плітках. Але йдемо далі. Любовний трикутник українського президента на цьому, за версією розпропаганди, не завершується. Хоча, чесно, краще б вони залізли у брудну білизну президента свого, Росії. З ким він там живе, де він там живе, які палаци будує, але ні. Їм цікавий український президент, щоб культивувати ненависть. Ну, тож розберемося, як вони далі побудували любовний трикутник. Отже, бачимо, вгадайте, до чого тут Ані Лорак і Світлана Лобода. Ще дві колишні українські співачки. Так от, виявляється, за версією НТВ, це саме Кароль вижила своїх суперниць із України задля того, щоб не ділитися цим ласим пирогом у вигляді Зеленського із своїми потенційними конкурентками. Он воно як, якщо ви раптом не знали. І що це концерти Лорак та Лободи до війни саботували саме тому, що це було замовлення Тіни Кароль. А не тому, що ці двоє бажали всидіти на двох стільцях російських рублів і українського паспорта. І навіть попри війну виступали у Росії. Ось такої. А, і, до речі, всі ці акції проти Лорак і Лободи, якщо ви раптом не знали, НТВ вам розповідає, Кароль оплачувала із власної кишені. Не знали цього? Ні. Тож, дивіться сюжети російських телеканалів і дізнаєтеся ще не таке. Хоча, звісно, навпаки, інша рекомендація. Не дивіться, якщо хочете бути здоровими людьми. Та найкраща рекомендація для росіян звучить, напевно, зараз на ефірах Ольги Скабєєвої, яка страшенно боїться всього того, що готується на її країну у вигляді безпілотики, у вигляді підготовки українського наступу. Ну і, зрештою, цей весь перелік вона передає на свої власні телешоу на каналі, тому ж таки, «Росія-1» у 60 минутах. Отже, це дуже приємно, як Скабєєва, знаєте, як кажуть, рівно сидить на попі в очікуванні українського наступу. Теж, до речі, бідкається на Шмигаля, який то казав, що наступ буде весною, то вже каже, що він може теоретично бути і влітку. І от Скабєєва біснується. Ну, мовляв, як це так? Їй цього не повідомили, коли буде наступ. А їй же ще потрібно буде збирати, вочевидь, валізку з речима і встигнути махнути десь на Кубу чи, я не знаю, до Гондурасу, щоб спробувати хоч якось уникнути цього суду в Гаазі, поки її не зловили за оте місце, на якому вона сидить ровно, і не відвезли до Гааги. Тому от вона і біситься, що не може зрозуміти зі слів Шмигаля, коли ж це буде український наступ. Але він її лякає, і наближення його лякає її ще більше. Тому вона, як я кажу, люблю казати, вона біснується. А от уже наступного дня, в наступному ефірі, Ольга Скабєєва кіпішує через те, що її гість у студії, такий собі полковник Хадарьонок, починає говорити про те, що українці зараз дуже активно перевіряють систему протиповітряної оборони Російської Федерації, підлітаючи своїми дронами до Підмосков'я і, як каже Хадарьонок, «это можуть бути предварительні удари перед масированими». Знаєте, друзі, я знаю, що попередніми, як то кажуть, можуть бути пестощі. Так ось, ми трішечки, ну, вважаєте, що це наші такі завершальні пестощі перед масованим прильотом українських дронів в напрямку російської столиці, чого, звісно, що Скабєєва, ох, як страшне, боїться. Що ще більше висаджує російську пропагандистку, так це те, що помітили у кабінеті головного українського розвідника Кирила Буданова. Адже той під час свого останнього спілкування, найсвіжішого інтерв'ю для РБК «Україна», говорячи, на відео була зйомка, велася цього інтерв'ю, і от під час цього відео в кабінеті Кирила Буданова засвітилася не аби що, а електронна карта Москви. На додачу,
представник відомства головного управління розвідки Андрій Юсов ще й так, знаєте, дуже обережно порадив цивільним росіянам, ну, не йти взагалі на парад 9 травня і триматися подалі від гріха, від російської техніки. Тому що, в принципі, так воно і є. Російська техніка і гріх – це поняття тотожні. Тому, росіяни, не ходіть на паради. Ну так, порада вам, дружня, якщо ви не хочете перетворитися у те, що перетворилися ваші 190 тисяч співвітчизників. Так ось, карта російської столиці, країни-агресора, виднілася на задньому плані. Це скріншот із цього відеоінтерв'ю РБК «Україна». Так от вона була на задньому плані за спиною журналістки, яка ставила запитання в ході цього інтерв'ю. І тут на цій карті чітко видно мале і велике кільце навколо Москви. А додайте сюди ще й справді прильоти, які відбуваються зараз у Підмосков'ї і дуже-дуже активно відбуваються. Деякі, щоправда, безпілотники падають, але це, знаєте, питання вирішуване, так би мовити. І маєте на основі цього всього приємний бонус. Пропагандисти з одного боку готують публіку до того, що, ну слухайте, все може бути, що дрони реально можуть залетіти на Красну площу, бо ж знають, яке в них там аналогам нєтне ППО. Тому всяке може статися, друзі. Може і рій дронів залетіти. Так, вони зараз говорять, зокрема, Скабєєва своїй аудиторії. І відтак москвичам, загалом росіянам на ефірах блакитного екрана треба принаймні хоч трішки визнати та сказати, що це можливо. Але ж, по-друге, є інший аспект, який набагато більше хвилює ось цю пані, мене не повертається язик сказати, пропагандистку Ольгу Скабєєву. Що її більше лякає? Так це страх за особисте життя. Не лише її, а й інших пропагандистів. Вони це вже навіть зараз чітко простежуються у їхніх ефірах. Скабєєва боїться, що Буданову відома її домашня адреса. І, мовляв, ой, випадково там може десь безпілотник пролетіти. Красовський – це ще один російський пропагандист, який, пригадуєте, пропонував українських дітей топити у річках за те, що вони відмовлятимуться ставати росіянами. Так от, кілька тижнів тому цей пропагандист Красовський, який є великим другом Ксенії Собчак, так от Красовський сказав, що «О божечки, що це таке відбувається? Тут недавно дрон пролетів у мене прямісінько над дахом моєї дачі у Підмосков'ї. Ой, леле, як же ж це так? Уявляєте, яка біда чорна, як же ж його до смерті налякали ці українські дрони?» І так далі, і тому подібне. І це відчуття страху буде лише в них посилюватися, тому що вони бояться. А для нас це дуже добре, їхній страх. Ну, тепер перейдімо, друзі, кілька слів скажу ще коротенько в такому дайджесті, альманаху, короткого огляду палати номер 6, якою є Російська Федерація та їхня пропагандистська машина. Отже, почну із того, що останнім часом на російському пропаганда ТБ набуває популярності такий собі сліпий провидець із Донбасу. Його водять по різних ефірах, і він несе різноманітну ахінею там, і попередні його передбачення, вони звучали ось як. Зеленському залишилося зовсім трішки, а Україна ось-ось перестане існувати, як він сказав. Та й зрештою він так само визнав, що, ну слухайте, по факту України вже немає. Ну правда ж, ми з вами українці, ну нас вже немає. І України вже немає. Ви не знали? То вам сліпий провидець із Донбасу розповість. Так от, цей великий сліпець, якого, як я вже використовував сьогодні це слово, як з дурним зіступою носяться по російському телебаченню російські пропагандисти, вони вже почали його порівнювати із Вангою, великою Вангою, всі його передбачення, які, щоправда, зовсім далекі від того, аби збутися, і за дивовижним чином вони слово-слово повторюють російську офіційну пропаганду. Так ось, що він видав свіженького, і це теж дуже подобається і лягає в канву загальної тієї картини того, що вони бояться. Отже, сліпий провидець Ніколай, він сказав, що землетрясіння, потопи, ця волна буде тільки продовжатися. Дальше усіліться, зацепить вона і нас. Я думаю, що навіть Крим зацепить серйозно. Слухайте, це ж теж підготовка, це ж теж технологія підготовки росіян до втрати Криму. Наскільки тонко вони ведуть цю гру? От воно, власне, мовляв, а вам же провидець говорив, що то все катаклізми, які призвели до потрясінь та землетрясінь у Туреччині, які призвели до великих жертв, от вони звалилися на нашу голову, як кара Божа, за те, що там ЛГБТ десь є у світі, за те, що не поважають Бога, а от ми, православні християни, ми жили добре, тому впало тільки на таку маленьку територію нашої країни, це на півострів Крим. І вони потім таки скажуть, що, мовляв, це все кара Божа, це не ми винні, що ми його
знаєте, що ми з ним зробили? Ми його провтикали, так би мовити, коли українська армія пішла у наступ. То не ми винні. То все провидець винен, то все неблагочестиві західняки, то все західна пропаганда ЛГБТ і тому подібне. Саме тому проведіння Боже зайшло на Крим і призвело до великої біди, до нашої втрати півострова. Ось як буде потім пропаганда розкручувати усі ці слова. Але всі ці заяви, це зараз лягає в загальну одну єдину канву. Крім цього, цього тижня речник Путіна Дмитрій Пісков заявив таке, що викликає навіть щирий сміх. Він сказав, що Путін, виявляється, ніколи не сидів ні в яких бункерах. Бугагашечка, як то кажуть. Ось що сказав Пісков. Ви, наверное, слышали, що у Путіна много двойников, которые работают вместо него в то время, как он сидит в бункере. І ще одно вранье. Ну, звісно. Так само, як і його син воював на Донбасі. Ну, син Піскова, я маю на увазі, не Путіна. Тому що Путіна немає синів. А якби були, то теж би не воювали. Тепер до іншого дуже цікавої події, яка відбувалася на території Російської Федерації минулого тижня. Це проводився такий собі марафон знання. Ну, знання, звісно, з буквою Z латинською, тому що іншої в них же, здається, немає. Мені здається, потрібно в Росії абетку змінювати і ось цю букву Z вводити в новий алфавіт російської мови. Так от, марафон знання, де виступали покидьки типу Володимира Соловйова, розповідаючи, відповідаючи дітям на запитання про те, чому Росія велика. І от на цьому марафоні знання зійшлися два небачених інтелектуали. Власне, сам Володимир Соловйов і ще один, Стівен Сігал. І вони між собою поспілкувалися, Соловйов брав у Сігала інтерв'ю, і ось в ході інтерв'ю вони там щось обговорювали, то що, ну, звісно, Росія переможе, бла-бла-бла, і ось таку подібну маячню. І врешті Сігал каже Соловйову: слухай, Володимире, а коли впала Берлінська стіна, то президентом США був Картер? На що Соловйов каже: ні, це було пізніше, президентом був уже Рейган. А, так, точно, Рейган, відповідає Сігал. А по факту, друзі, Берлінська стіна впала у 89-му році, у листопаді 89-го, і тоді вже президентом був Джордж Буш старший. Ось так сіли, як то кажуть, обоє інтелектуалів на марафоні знання у калюжу, а хотіли продемонструвати, які вони розумні. Ну і на сам кінець дві мракобісні події, які прекрасно лягають у канву Російської Федерації, яка стрімко готуються до 9 травня. Щоправда, деколи і деякі лінійки, паради, вони вже скасовують. Ну так, щось трошки почали боятися. Але мракобійця все ж таки у них перемагає відчуття, інстинкт самозбереження. Перша новина. У Кургані є таке місто в Росії. Так от, курганських чиновників не пускатимуть на роботу без георгіївських стрічок. Про такий негласний наказ співробітникам різних відомств і місцевих адміністрацій стало відомо ЗМІ, і вони його опублікували. Начебто цей наказ надійшов від зверхівки, з російського уряду. Тому, вочевидь, курганські чиновники – це лише квіточки. Вочевидь, всі взагалі російські чиновники до 9 травня будуть ходити із георгіївською стрічкою причепленою, і це буде обов'язковою умовою відвідин ними роботи. Так от, їх повідомили, що з 1 травня носіння георгіївських стрічок є обов'язковим. Клоунада, вочевидь, і показуха триває. А ось будь-яка інша розсудливість кане абсолютно в лету. Слава пропаганді, слава Совєтському Союзу, слава Путіну. Ось це єдині гасла, які в них тільки можуть існувати. Ну і в Краснодарському краї у межах підготовки до 9 травня влаштували ось таку ходу мракобісця. Військовий парад за участю вихованців дитсадків. Кожен дитячий садок представляв певний рід військ, і вони ходили у такій колоні, представляючи військовий парад. Ну, тому що нормально не можуть провести, тому от вони отакі з дітьми із дитячих садочків. Малюки просто підкорювали серця батьків, зет-батьків, так, які сиділи на трибунах стадіону. А акцію цю провели під гордою назвою «Ми – правнуки великих переможців». Тому будьте впевнені, друзі, що в палаті номер 6, як я сказав, все по плану, як і у нас. До наступу готуємося, лупаємо цю скалу, протистоїмо ворогу, у нас теж все по плану, у відповідь на їхнє по плану в межах спеціальної воєнної операції. Тому лупаємо, так як я сказав, цю скалу з метою падіння ось цієї зірочки. Підписуйтеся на нас, напишіть, будь ласка, свої коментарі, обов'язково поставте лайк цьому відео та ставайте нашими спонсорами. Кнопка «Спонсорувати» є ось тут, прямісінько під цим відео. Мене звати Василь Пихньом, на все добре та до нових зустрічей.